Подяка. Коротка притча. Давним-давно жив один мудрий правитель. Якось вирішивши порадувати своїх підданих, привіз він з дальньої поїздки сонячний годинник і встановив на головній площі міста. Цей подарунок змінив життя людей у державі. Піддані навчилися розподіляти та цінувати свій час, стали точними та акуратними. Через деякий час усі розбагатіли і зажили щасливо. Коли правитель помер, піддані почали думати, як же віддячити йому за те, що він для них зробив. А оскільки саме сонячний годинник був символом успіху, то вони вирішили побудувати навколо годинника величезний храм із золотими куполами. Але після того, як храм був зведений, сонячне проміння перестало потрапляти на годинник, і тінь, що вказувала час, зникла. Люди перестали бути точними, акуратними, порядок у державі поступово зруйнувався, і вона розпалася.